Міжнародні організації продовжують свою роботу і під час карантинних заходів, викликаних пандемією COVID-19. До певної міри тут можна провести аналогію із продовженням навчального процесу в університетах, який так добре нам з вами вже відомий. Безумовно, і викладачі, і більшість студентів мали необхідне обладнання і загалом були обізнані із технологіями відеозв'язку, і за різними технологіями дистанційного навчального процесу. Проте не користувалися ними настільки активно, наскільки це відбувається зараз, через те, що завжди було зручніше зустрітися в аудиторії і побачитися особисто. Так само в міжнародних організаціях. Можливість проведення різноманітних відеоконференцій, електронний документообіг тощо вже давно існує. Такі конференції успішно проводилися, але з різних причин віддавалася перевага особистим зустрічам. Делегації, часто делегації високого рівня держав, подорожували до штаб-квартир міжнародних організацій і в ході своїх візитів брали участь у відповідних заходах. Сьогодні міжнародні організації майже всі негайно і достатньо ефективно перейшли на цифрові технології, на відеозв'язки, на відеоконференції, які довели свою ефективність, які, хоч, звісно, і не позбавлені низки недоліків, тим не менше дозволяють організації працювати. У такий спосіб ми з вами знаємо, що проводяться заходи в межах міжнародних організацій, зокрема, зустрічі керівних органів міжнародних організацій в Організації Об'єднаних Націй, скажімо, Ради безпеки ООН, в такий спосіб нещодавно засідали і на такому відеозасіданні виступили понад 80 делегацій держав з усього світу, буквально залишаючись у себе вдома на своїх, так мовити, робочих місцях. Рада Європи працює у такий спосіб. Так само засідання Комітету міністрів Ради Європи – це постійний орган цієї організації, який забезпечує її повсякденну, так мовити, діяльність і який безпосередньо керує організацією. Незважаючи на те, що всі постійні представники, чи майже всі постійні представники перебувають у Страсбурзі, все одно проводилися шляхом відеозв'язку через карантинні заходи, запроваджені Францією. І лише поступово зараз розглядаються плани про те, щоб перевести їх знову у звичайний режим, синхронно із тим, як країна, на території якої розташовано штаб-квартиру, буде виходити із карантину. Я думаю, чесно кажучи, що так само, як і з навчальним процесом, багато технологій, які ми зараз у терміновому режимі змушені були опанувати, так само в рамках міжнародних організацій потенціал для швидких, оперативних і дешевих, відверто кажучи, а це теж важливий чинник, зустрічей за допомогою відеозв'язку, залишиться і ним будуть користуватися держави і в майбутньому. Так що в цьому сенсі карантинні заходи, напевно, спонукають до певних інновативних підходів і до, зрештою, економії в діяльності міжнародних організацій, більш ефективній, напевно, їхній роботі, так само, як і спонукають нас в університеті краще користуватися дистанційними технологіями. Ці елементи, очевидно, залишаться на майбутнє. Що саме роблять міжнародні організації? Я думаю, це питання цікавіше. Мені краще знайома організація, яка називається Рада Європи, і, власне, через участь в одному із онлайн-заходів цієї організації сьогодні я вдягнений відповідно, так, незважаючи на карантинні обставини. Так от, Рада Європи – це організація, ви знаєте, пан-європейська, до якої входять 47 європейських держав. Держав, ну, окрім Республіки Білорусь, так, це всі держави, які прагнуть забезпечити у себе демократію, верховенство права і, звісно, найголовніше – права людини. Це три пов'язані речі – права людини, демократія, верховенство права, якими, власне, і опікується Рада Європи. Вона безпосередньо всю свою діяльність, чи майже всю свою діяльність, наразі переорієнтувала на захист цих трьох головних цінностей,
прав людини, демократії і верховенства права в умовах пандемії. Оскільки йдеться зараз про надзвичайну ситуацію санітарного або медичного характеру, яка в жодному разі не повинна використовуватися тими, хто хотів би підривати демократію, хто хотів би обмежити без достатніх для цього підстав права людини, тих, хто волів би пожертвувати інтересами верховенства права. Рада Європи – організація, яка охоплює дуже багато структур і механізмів. Керівництво Ради Європи, найвищий посадовець Ради Європи, генеральний секретар Ради Європи, якою зараз є пані Марія Пейчинович-Бурич, видала спеціальний документ, у якому державам-членам вона намагається допомогти із вжиттям необхідних законодавчих і інших заходів для того, щоб успішно боротися із пандемією, при цьому зберігаючи інтереси захисту прав людини, демократії і верховенства права. Різні органи, які працюють, і структури, які працюють під егідою Ради Європи, відповідно адаптували свої плани роботи до цієї ситуації. Так, ті з них, які у своїй діяльності залежать від можливості перетинати кордони, можливості подорожувати, скажімо, моніторингові органи, які здійснюють інспекцію ситуації з правами людини на місцях, такі як Європейські комітети запобігання катуванням, наразі не можуть здійснювати свою основну роботу, поки зберігаються обмеження із подорожами. Проте вони працюють для того, щоб допомогти урядам держав впоратися із конкретними аспектами боротьби з пандемією у відповідному контексті. Скажімо, згаданий вже Європейський комітет запобігання катуванням ще в березні місяці видав перелік принципів, які стосуються поводження з особами, що перебувають в умовах несвободи у контексті пандемії COVID-19, адже такі особи є особливо вразливими для цієї пандемії, і крім того, відповідні місця є небезпечними для суспільства, як потенційні, так мовити, розсадники інфекції. Скажімо, орган Ради Європи, комітет, який займається боротьбою з домашнім насильством, GREVIO, займається тим, що надає рекомендації державам, як боротися із проблемою домашнього насильства в умовах пандемії, а вона стала дуже активною, дуже серйозною, на жаль, тому що люди залишаються вдома і дуже часто спалахують конфлікти, які, на жаль, призводять і до насильства в домашніх умовах. Це насправді дуже серйозна річ. Європейський суд з прав людини, ви знаєте, який є, напевно, найбільш відомою складовою механізму забезпечення прав людини в рамках Ради Європи, продовжує також працювати, розглядати термінові, особливо, прохання про застосування так званого правила 39 свого регламенту про якісь негайні заходи, які необхідно вжити для того, щоб запобігати поширенню епідемії з одного боку, але з іншого боку запобігати порушенням прав людини у зв'язку із заходами, що вживаються в такий спосіб. А відповідно суд працює і над іншими справами, працює в дистанційному режимі, в режимі відеоконференцій, продовжує відповідні процесуальні строки і так далі. Тобто він дозволяє європейцям зберегти можливість і всім, хто вважає, що їхні права порушені європейською державою, зберегти можливість звернення до такого суду. Отже, міжнародні організації працюють, і будемо сподіватися, що вони навчаться бути ефективнішими і швидше реагувати на виклики сьогодення, зокрема і у зв'язку із тією важкою ситуацією, що склалася нині.